Всім привітання, мой гурт Гома. Сорян, це інший гурт, бостонський. Ми вельми раді всіх вас бачити, дякую, що прийшли. Ми ведаємо, що на перший гурт, звичайно, шмат збирається, і уверен, що доволі складано. Танчевські, ви тільки прийшли, але просто, невелика просьба. Коли ви не танчите, подходите хоча б ближе. Це вельми приємно відчувати, що люди близько до нас. Наступная песня. Нормально. Это наша песня, наступная называется «Зможем». Она присвящена всяким клевым, левацким и не только инициативам, які існують в Беларуси. Вас бы хотели забить невеликую рекламу.
Так, находка Мишман затримали час, пробачьте, тому прогоны маленькие, легендарі. Наступна песня называется «Гвалт». Она присвячена выказыванию нашего президента. Ну, огульный сенс таких, что гвалтовать людей, детей, это нормально. Вот. Ну, и я нагадаю, что спробували принять закон на том, хатнего гвалта, его отхилили, бо гранташмат, типа, не повинно вмешиваться в всякие державные штуки, ну, громадское життя, обычно на это, типа, не робить. Это просто по закону було не важко, тому що розпрацьовували і активістки, ось, які зараз висловлюють, допомагають жінкам, які походять від хватного гвалта. Ось. Але наш президент рішить, що періодично бити дітей, коли на того заслуговують, це нормально. Ось, а я рішу, що чоловік, який керує такою державою, який є головним тваром цієї держави, громадство наше дальніше всього стерпального не проведе. Тому гвалт. Батареи. Yeah.